Довго під стінами обласної ради лісівники не затримувалися. Зайшли у адмінбудівлю, де якраз таки розпочалось засідання сесії обласної ради. Першим ділом депутати заслухали вимоги протестуючих лісників. Просимо вас, перше, відмінити рішення Кабінету міністрів України від 15 липня 2017 року щодо схвалення стратегії розвитку лісового господарства. Друге, взяти за основу стратегію розвитку лісового господарства, розроблену держлісагентством із залученням фахівців лісового господарства щодо охорони прав лісів згідно з Рамковою конвенцією про охорону та сталий розвиток Карпат, які стосуються лісового господарства і мінімізують негативні наслідки їх реалізації для лісової галузі. Просимо вас підтримати наші вимоги. Депутати, не вагаючись, підтримали відповідне звернення лісівників області і пообіцяли відправити його до народних обранців. Нерозуміння, друге, не обговорювалося, перед тим ніякий зміст пропозиції не збиралися, ні обласна адміністрація, ні обласна рада, ні депутатський корпус до цього не був задіяний. Згодом вже приступили до порядку денного чергового засідання сесії. Традиційно розпочали із депутатських звернень та запитів. Зокрема, клопотали про реалізацію низки програм, затверджених в області. Я пропоную і одночасно прошу обрати це звернення від депутатським запитом, обов'язково говорити своїм розпорядженням робочу групу, яка опрацює питання утворення повних цих програм розвитку, особливо економічних, для того, щоб ми мали більш ефективні інструменти до реалізації державної регіональної політики на території області. Депутати проголосували за внесення змін до програми забезпечення розвитку освіти, підвищення спроможності, поліпшення умов несення служб у прикордонних відділах. Це рішення передбачає підтримку прикордонних служб. Бачили кілька скандальних сюжетів по приватному кордону. Там фактично є заліснення, їм треба провести розчистку з контрольно-слідової полоси. Була підтримана програма, що при потребі на такі заходи депутати можуть розглядати питання виділення коштів з обласного бюджету. Підтримали програму ефективності функціонування міжнародного аеропорту Ужгород. Разом із тим і звільнили його очільника Євгена Гапоненка, призначивши виконуючого обов'язків. Прошу звільнити мене з займаної посади директора аеропорту Ужгород. Нема розуміння, чому людина, яка керує такому... Ну, не хоче чоловік робити. Нагадаємо, на посаді Євген Гапоненко працював протягом 3 місяців, і тільки цього понеділка вже колишній очільник литовища давав прес-конференцію, на якій повідомив про плани із відновлення постійних сполучень. Працюючий і сучасний аеропорт одразу підніме інвестиційну привабливість регіону. Ми намагалися зв'язатися із паном Євгеном. Той, у свою чергу, ситуацію коментувати не висловив бажання. Голова обласної ради каже, заяву на звільнення вищезгаданий подав ще 2 місяці тому. Звільняється тільки сесія обласної ради, тому пропонували сьогодні надати можливість голові обласної ради здійснювати призначення виконуючих обов'язків і також звільняти людей, які не бажають працювати. Але депутати не підтримали, так що далі буде в такому ж самому ключі будемо працювати. Низку звернень направили присутні і народним депутатам. Просять вирішення критичної ситуації з виплат заробітної плати працівникам освіти та медицини, збереження діючих маршрутів потягів, що забезпечують з'єднання області та столиці. А завершили приємною новиною, зокрема, вручили ключі від нової квартири в Ужгороді чемпіону світу із фехтування закарпатцю Анатолію Герею. Все-таки знаходиться можливість підтримувати спорт і культуру, і це дуже приємно, і